28 квітня відбулася чергова сесія Смілянської міської ради. Розпочали засідання заслуховування депутатських звернень та оголошень. Почалися погодження та приготування з боку «Укрзалізниці» до капітального ремонту нашої цієї гілки з сполученням Черкаси – станція Шевченко. Тому я пропоную управлінню ЖКХ вивчити питання та звернутися з листом до «Укрзалізниці» про можливість реконструкції та зміни призначення пішохідного мосту, який знаходиться по вулиці Родини Бобринській, на транспортний. Поясняю чому. Тому що лінія буде електрифікована, значить, на даній гілці збільшиться інтенсивність руху локомотивів. Згідно відомчих інструкцій залізниці, рух автотранспорту на залізничних переїздах блокується за 10 хвилин до проходження залізничного составу цих швидкісних локомотивів. Тому буде велика нагрузка на наші залізничні переїзди 916 і 917, які знаходяться на центральних вулицях міста. Тому я пропоную звернутися до залізниці з листом, і якщо у них є така можливість, зробити цей мост і таки хоч трохи розвантажити наші центральні вулиці міста. Депутати схвально поставилися і до пропозиції колеги по депутатському корпусу Івана Далібожика щодо започаткування нової традиції вшанування перед кожним засіданням пам'яті загиблих захисників. У нас на сесіях обласної ради регулярно перед кожною сесією ми вшановували пам'ять полеглих бійців за боротьбу і незалежність України вже в наш час. І в останній період дуже велике загострення, знову значна кількість наших патріотів загинуло. І так само два дні назад були 35-ті роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Якщо ви підтримуєте, я би запропонував, щоб перед кожною сесією ми вшановували пам'ять загиблих, а сьогодні за оголошенням міського голови вшанувати пам'ять загиблих під час Чорнобильської трагедії, а також шанувати пам'ять ліквідаторів, які вже померли після самої трагедії, побажати здоров'я тим, хто залишився в живих. Вшанувавши пам'ять полеглих та побажавши здоров'я живим, депутати повернулися до буденних питань. Згадали про невирішені до кінця проблеми комунального теплопостачального підприємства та не менш проблемне питання перейменування міських вулиць та провулків. Повинно бути громадське обговорення обов'язково. Якщо ми повернемося до статуту, а вона наша конституція локальна, то там говориться, що повинна бути врахована громадська думка. Закон про декомунізацію і інший закон, який регулює порядок перейменування вулиці, не передбачає можливості пакетом перейменовувати вулиці. Депутат міськради Богдан Поліщук попросив звернути увагу на стан солдатських пам'ятників, встановлених після завершення Другої світової. Є приклади поодинокі громадської свідомості, коли жителі міста просто наводять порядок навколо, в тому числі і біля пам'ятників. Але я нагадую, що їх в місті 17. І я наголошую на обстеженні технічного стану та їх ремонту чи реконструкції за потреби. Прошу вас ініціювати створення комісії з представників ЖКГ, інспекції та з благоустрою, депутатів місцевих краєзнавців, представника управління архітектури для обстеження пам'яток та затвердити міську програму з реконструкції пам'яток та їх впорядкування. Міський голова зауважив, що нині вже проведено інвентаризацію цих пам'яток і нині вирішують питання щодо їх реставрації. Депутат Олександр Ткаченко запропонував розглянути питання щодо створення на місці недобудови швейної фабрики на розі вулиць Першодрукаря Івана Федорова та Соборної за участю представників німецької діаспори скверу пам'яті та примирення. Є дуже багато свідчень того, що на цьому місці довгий час було розташоване військове кладовище, на якому були поховані німецькі солдати, які загинули під час Першої та Другої світових воєн. Ми вже неодноразово стикалися з тим, що земельна ділянка на розі вулиць має свою інвестиційну привабливість, але коли бізнесмени дізнаються, що на місці фабрики має бути кладовище, відразу відмовляються від своїх намірів. І явно, що з етичної точки зору, ми не маємо права там будувати якісь споруди, а краще було створити невеликий сквер примирення з якимось меморіалом. Вважаю, що якщо ми будемо створювати такий сквер пам'яті та примирення, то ми маємо долучати німецьку діаспору на різних етапах, як в обговоренні, так і в співфінансуванні цього проєкту. Проєкти рішень, а їх на порядку денному було понад сотню, депутати обговорили та проголосували протягом 2 годин. Серед основних були реорганізація дитсадка номер 8 шляхом приєднання до дошкільного закладу номер 12, реорганізація школи номер 2 шляхом приєднання до НВК «Лідер». Депутат Валерій Тригубов запропонував втілити в життя і освітній проєкт «Шкільний автобус». Ми повинні започаткувати програму підвезення дітей до опорних великих шкіл з віддалених мікрорайонів міста. В той же час ми повинні максимально
забезпечити опорні великі школи всім сучасним технічним обладнанням. Вважаю доцільним організацію доступу до міських шкіл і учнів, які мешкають за межами міста. Якщо зараз відбувається скорочення або об'єднання освітніх закладів, вважаю необхідним за рахунок економії коштів таку програму започаткувати вже з вересня цього року. Пропозицію Валерія Трегубова представники виконавчої влади пообіцяли вивчити і вже найближчим часом прийняти рішення. Більшість депутатів проголосували цього дня за ліквідацію міського відділу охорони здоров'я. Підтримали смілянські депутати і звернення до Верховної Ради щодо проведення земельних аукціонів та встановлення адміністративно-територіальних меж міста. Ініціативу депутата Віктора Овчаренка спільними зусиллями підприємців і влади міста здійснити благоустрій набережної і створити причал сесія також підтримала. Традиційно рішенням сесії виділили кошти смілянам, котрі опинилися в складних життєвих обставинах та проголосували чимало земельних питань. Загалом робота депутатського корпусу була цього дня злагодженою і конструктивною.